Багато хто пам'ятає той незабутній ритуал. Морозний вихідний, картонка під ногами, і ти намагаєшся втиснутися в нові чоботи просто посеред базару. Бо якщо вдома виявиться, що незручно, все одно будеш носити їх ще кілька років. Або виснажливі походи перед 1 вересня. Шукаєш білий верх і чорний низ, тримаючись лише за одну думку, що після цього мама купить обіцяний хот-дог з корейською морквою. Колись базар був частиною життя майже кожного. А тепер ми купуємо в супермаркетах, замовляємо онлайн, платимо карткою на касах самообслуговування і навіть не розмовляємо з продавцем. Але дивна річ – базари нікуди не зникли. Чому? На чому вони тримаються сьогодні? І чи справді ще нам потрібні? Або, може, зараз з такими цінами, як всюди, потрібні як ніколи? Пояснюємо. Здавалося б, у базару не було шансів залишитись частиною нашого майбутнього. Спочатку по ньому мали вдарити супермаркети, потім торгові центри, доставка, маркетплейси. Але сталося навпаки. Базар не зник. Ба більше, у кризові моменти він знову стає потрібним. Бо базар пропонує нам не лише товар, а й те, чого супермаркети, ТРЦ і онлайн-торгівля часто не можуть дати. Живий контакт з людиною, торг, легкий спосіб заробити. Базар в Україні відігравав свою важливу роль у різні епохи. Ця одна з найстаріших економічних інституцій пережила імперії, радянську планову систему і навіть лихі 90-ті. На великі ярмарки з'їжджалися торговці з дуже далеких земель. На ярмарках в Києві, Харкові чи Ніжині можна було придбати все – від верблюжих поясів до шафрану, від оливок до тютюну. Що казати, якщо Сорочинський ярмарок став не просто фоном, а фактичним героєм творів Гоголя? Радянська влада не знищила базар повністю, вона його приручила. Стихійний товарообмін все одно був потрібний, а тому колгоспний ринок отримав офіційний статус та суворо окреслену нішу. Відповідна постанова 1932-го дозволила колгоспам і колгоспникам торгувати надлишками своєї продукції після виконання держпоставок. Так виник колгоспний ринок, такий собі легальний виняток із планової економіки. Ціни тут визначались попитом і пропозицією. Унікальна ситуація для СРСР. В Україні колгоспний ринок займав особливе місце. В кінці 80-х частка кооперативної та колгоспної торгівлі становила приблизно третину всього роздрібного товарообороту республіки. Значно більше, ніж в інших союзних республіках. Для покупця базар означав свіжу картоплю, домашній сир і справжнє масло. Замість державних магазинів, де такого часто просто не було. З одного боку, держава намагалась контролювати колгоспний ринок. Наприклад, не раз піднімала питання про надмірні ціни і спекуляцію. Адже ціни на такому ринку в середньому перевищували держмагазинні в 2-3 рази. З іншого боку, без ринку продовольче забезпечення міст просто розвалилося б. Особливо чітко це проявилось у Харкові, де кінний та сумський ринки обслуговували найбільший індустріальний регіон. Сірий і чорний ринки завдяки дефіциту співіснували поруч із офіційним. На привозі в Одесі в 70-ті продавали осетрину і нібито фірмові речі, пошиті в підвалах Малої Арнаутської вулиці. І хоча держава намагалась його контролювати, базар завжди залишався трохи поза системою. Саме тому, коли ця система почала руйнуватись наприкінці 80-х, він не зник, а навпаки став центром нової економіки. У 1986-му в СРСР ухвалили закон про індивідуальну підприємницьку діяльність. Це фактично стало початком ринкової економіки. Ті, хто до цього займався підпільним бізнесом, так звані фарцовщики, отримали можливість легалізуватись. Водночас це задало формат нового радянського підприємництва, малого, яке мало закривати прогалини там, де система не справлялась. Тобто компенсувати постійний дефіцит товарів. Звучить як каламбур, але мешканці ще радянської України вперше знайомились із ринковою економікою саме на ринку. Через дефіцит буквально всього, від штанів до ковбаси, підприємливі люди кинулись заповнювати цю нішу. І нерідко добре на цьому заробляли, зокрема через недоліки самої системи. Наприклад, можна було купити тканину за державними цінами, пошити одяг і продати його значно дорожче. Коли мале підприємництво стало легальним, у великих містах почали з'являтись перші оновлені базари, у тих місцях, де і раніше продавали дефіцит.
У Харкові на місці Салтівського ринку виник речовий ринок, який працював кілька разів на тиждень. Там продавали продукцію ще недавно заборонених цехів. Ринок обслуговував великий спальний район і водночас знаходився майже на околиці. Ідеальне місце для такої торгівлі. Тут продавали і надлишки з селянських господарств, і речі, які не мали попиту в офіційних магазинах. Імпортні товари везли з прикордонних регіонів, з Одеси або заходу України. Наприклад, у Хмельницькому сформувався схожий ринок, по-народному «Толкучка». Через місто проходили автобуси з Польщі, яка тоді хоч і переживала складні часи, але все ж була значно відкритішою, ніж СРСР. Польські пасажири часто продавали товари, які потім розходились по всій Україні. До речі, вже в 90-х українці масово їздили за кордон – в Польщу, Туреччину, Угорщину. Там скуповували одяг, техніку, побутові речі і везли назад на продаж. Так з'явилось явище човників, людей, які фактично стали основою нової дрібної торгівлі. Загалом зірковий час ринкової економіки настав після розпаду СРСР. Трансформація була болісною – криза, відсутність інвестицій, падіння доходів. Реальні доходи українців скоротились майже на 2/3. Зарплати могли не платити роками, а іноді їх видавали товарами. Наприклад, каструлями, які треба було самостійно продавати. Така оплата продукцією могла становити до 12% фонду оплати праці. На цьому фоні базар став єдиною стабільною економічною моделлю. Це був спосіб вижити для мільйонів, і тих, хто втратив роботу, і тих, кому не платили. Навколо базарів формувалась ціла екосистема – продавці, охоронці, вантажники, вулична їжа, ті ж човники, які возили товар з-за кордону. Але ми не романтизуємо цей процес базаризації, бо разом з ним росла і тіньова економіка. За оцінками міжнародних дослідників, у 1996-му тіньовий сектор перевищив 50% від загальних розмірів господарства України. І зростав далі. Ринки цьому сприяли, адже продавців не оформлювали, зарплати платили готівкою, обліку майже не було. У такому середовищі швидко розвивався не лише бізнес, а й кримінал. Базари і раніше притягували криміналітет, але коли там з'явились справжні гроші, усе тільки масштабувалось. У схемах брали участь спортсмени, боксери, борці, важкоатлети, які залишились без фінансування, а також колишні ув'язнені, бо це було легко. Такі групи приходили до торговців і нібито пояснювали, що відтепер треба платити – за місце або за охорону. Це була пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Іронія в тому, що охорона справді була потрібна, держава її не забезпечувала. Суми коливались від символічних у провінції до значних відсотків від обороту на великих ринках. Коли базари перетворились на торгові міста з мільйонними щоденними оборотами готівки, за контроль над ними почали боротись великі угруповання. Конкуренція виливалась у відкриті вбивства. Розборки стали звичним явищем у 90-х у будь-якому обласному центрі. Покупці і продавці ставились до цього як до частини пейзажу. Через ринки також відмивали гроші від наркотиків, зброї, автокрадіжок. Їх проводили як виручку торгових точок. Тому Великий базар швидко став цікавим не лише для дрібних рекетирів, а й для серйозного криміналу. Власники ринків поступово легалізувались. Вони відкривали офіси, реєстрували компанії, йшли в політику. Ті, хто вижив, стали, скажімо так, авторитетними підприємцями. Наприклад, Олександр Фельдман, який наприкінці 90-х отримав в Харкові землю під будівництво ринку біля метро Академіка Барабашова і пільговий кредит. Так з'явилось Барабашово, на піку найбільший ринок Східної Європи. У 2002-му Фельдман уже став народним депутатом. Схожа історія – 7-й кілометр в Одесі. Його засновник Валерій Добрянський зумів організувати хаотичну торгівлю у велику систему. Ринок об'єднав міжнародні торгові спільноти від в'єтнамців і китайців до болгар і греків. Його власність і сьогодні прихована за офшорними структурами. Але найгучніша історія – це ринок Озерка в Дніпрі, який у найкращі часи приносив до $1 мільйона щомісяця. Тут починав Олександр Петровський, відомий під прізвиськом Нарік, що пережив 90-ті і згодом з'являвся поруч із президентом. У середині 2000-х розгорілась кримінальна війна.
Максим Курочкін, російський бандит, нібито купив ринок за $10 мільйонів. Але проти нього виступили структури привату Ігоря Коломойського та місцева влада. Спроба силового захоплення, вбивство директора ринку, арешт Курочкіна і його показове вбивство снайпером у 2007-му прямо біля суду. Усе це тягне на сценарій гостросюжетного бойовика. Тодішній міністр МВС Луценко називав це розборками між Курочкіним і Коломойським. А поки на базарах ділили гроші і сфери впливу, поруч вже формувався зовсім інший ринок. Той, який поступово витіснить старий. За даними дослідження споживчого ринку від компанії GfK USM, у 2001-му регулярно купляли продукти та потрібні речі на базарах 55% споживачів. У 2019-му цей показник впав до 7%. Кількість ринків скоротилась більше, ніж учетверо. Зайнятість у неформальній роздрібній торгівлі так само впала, хоча й не зникла. Якщо 90-ті зробили базар кузнею першого капіталу, то сьогодні він для тих, кому складно увійти в офіційну економіку. Повномасштабне вторгнення у 2022-му вдарило по ринках двічі, буквально і економічно. Харківський ринок Барабашово горів після удару градами у 2022-му, а 2025-му – після шахедів. Одеський привоз пошкодили влітку 2025-го. Також вплинуло переміщення населення і зміна споживчої поведінки. 3 мільйони домогосподарств залишились без постійного житла і звичного ринку. Мільйони покупців виїхали за кордон. Але водночас базар показав стійкість, яку часто не очікували. У малих містах, особливо прифронтових, він став справжнім центром економічного виживання. В Ізюмі, Херсоні, Миколаївській області після звільнення перші стихійні ринки виникали буквально через кілька днів. Адже потреба обмінятися, купити і продати не чекає на відновлення логістики і повернення торгових мереж. Для вимушених переселенців ринки стали одним із небагатьох способів заробітку, без складних вимог до документів чи кваліфікації. У кризовий момент базар повернувся до своєї первісної функції – зводити людину з людиною тоді, коли великі системи не працюють. Статистика воєнних років показує дві паралельні тенденції. Мережевий ретейл відновився швидко. За 17 місяців після вторгнення торгові мережі відновили 95% магазинів, а у 2023-му їхній оборот перевищив 1,5 трильйони гривень. Водночас зріс попит на готівкову мікроторгівлю. Під час блекаутів 2022-2023 років термінали часто не працювали, тому покупці повертались до розрахунків готівкою. За цей же час різко зміцніли цифрові конкуренти базару, але не одразу. У перші місяці вторгнення онлайн-торгівля просіла. Розетка впала майже у 200 разів – з 4 мільярдів гривень за місяць до 23 мільйонів. Але вже за півроку відновилась до довоєнного рівня. Загалом онлайн-ринок у 2022-му зріс на 17% до 151 мільярда гривень, навіть попри скорочення покупців на 23% через еміграцію. Просто ті, хто залишились, почали купувати частіше. Також стала доступною китайська платформа Temu, яка фактично займає нішу речових ринків 90-х. Низькі ціни і великий вибір без акценту на якість. Та попри все це, базар не вмирає цілком. Він тримається там, де онлайн і мережі не можуть забезпечити те, що він дає. Живий контакт з продавцем, можливість торгуватись, свіжий локальний продукт, низький бар'єр входу для малого виробника. І, звісно, соціальна функція, яку жоден застосунок не замінить. Для старших людей, які приїжджають на ринок за овочами, до знайомих продавців, розетка точно не альтернатива. Але якщо базари почали втрачати популярність, то справа не в тому, що люди їх раптом розлюбили. Просто з'явилась альтернатива, яка працювала інакше і для багатьох зручніше. Але щоб зрозуміти, чому базари втратили свої позиції, треба повернутись трохи назад, у початок 2000-х. Тоді економічно стало трохи краще. Зафіксували ріст ВВП та доходів громадян, що сприяли росту оборотів роздрібної торгівлі. Кількість ринків так само зростала. Найбільша кількість місць на ринках зафіксована у 2005-му.
понад 900 тисяч. Але далі усе це пішло на спад, особливо після 2006-го. Що ж сталося? А сталися вони – новостворені мережі супермаркетів та гіпермаркетів, яких ставало все більше. Між 2001 та 2003 до нашої країни зайшли перші зарубіжні мережі – Білла, Спар, Метро. Базари почали програвати мережевим магазинам через державну боротьбу з тінню. У 1999-му запровадили спрощену систему оподаткування. Це допомогло великим рітейлерам знижувати податки, оформлюючи частину працівників як ФОПів, а також тиснуло на продавців на ринках легалізуватись. Паралельно зростали безготівкові розрахунки, стало більше банків і зарплат на картки. А ліміти на готівкові розрахунки між підприємцями з 2001-го – 3 тисячі гривень, з 2005-го – 10 тисяч гривень. Ускладнили великі тіньові операції. У результаті базари поступово звузились до дрібної торгівлі, яку складніше контролювати. Ще один крок, щоб вивести економіку з тіні – обов'язкові POS-термінали, щоб майже прибрати готівку. Вони мали б стати обов'язковими для всіх торговців в кілька етапів, починаючи з 1 січня 2023 і закінчуючи 1 січням 2026. Але навіть білим мікропродавцям це не вигідно. Витрати на термінали і комісії зменшують їхні доходи. Але зрештою, якщо ми хочемо прозорих правил, які мають бути в цивілізованій країні, цього не уникнути. Через війну ФОПам першої групи відтермінували цю вимогу до кінця воєнного стану. Але проблема, звісно, нікуди не дінеться. А ще боротьба з тінню не повинна знищити дрібний бізнес, який годує тисячі сімей. Тож тут потрібен варіант рішення, який об'єднує всі сторони. Загалом трансформація базарів у великих містах відбувається по-різному. Басарабський ринок у Києві, збудований у 1912-му, пройшов шлях від сумнівного базару 90-х до сучасного гастрономічного простору. У 2026-му його відкрили після реконструкції як поєднання ринку і фудкорту в центрі столиці. Сумський ринок у Харкові – схожий приклад. Після реконструкції до Євро-2012 він став чимось середнім між ринком, магазинами і ресторанами. Фактично торговим простором преміум рівня, але з вайбом базару. Житній ринок у Києві показує інший сценарій – він бореться за виживання. Відкритий у 1877-му, він уже багато років під загрозою забудови. У 90-ті там можна було купити буквально все – від хустин до молока. А тепер надто приваблює забудовників, які намагаються під прикриттям реконструкції проштовхнути його знесення. Але поки громада і торговці тримають оборону. Базар тут є не лише торговим, але й символічним простором. Знести Житній – значить знести частину пам'яті району. Поряд із традиційними базарами в Україні з'явився новий формат – ринки їжі – фудмаркети. Це накриті або відкриті простори, де фудкорти, пекарні, фермери та гастропроєкти продають готову їжу і свіжі продукти. Перші такі місця відкрились у Києві, Львові та Одесі у 2017-2022 роках. Вони мають сучасну естетику – дерево, цегла, локальні продукти, QR-меню. Це формат для тих, хто вже не ходить на звичайні базари, але хоче купувати напряму у виробника і відчувати живу їжу. Звісно, там усе це суттєво дорожче і вже ніби як для нового чи то більш забезпеченого покоління покупців. Саме у цьому сегменті відбувається найцікавіша трансформація – базарна ідея. Виробник напряму до покупця, ніяких мережевих посередників, отримує нову естетичну оболонку і повертається до міського середнього класу. Ідея, що ринок під відкритим небом – це ознака бідності або відсталості, розбивається об досвід найбагатших міст Європи. У Лондоні Баро Маркет, розташований у тіні Лондонського мосту, веде своє існування понад 1000 років. Він і сьогодні приваблює близько 20 мільйонів відвідувачів на рік. Ще 30 років тому це був занепалий оптовий ринок, від якого хотіли позбутись. Сьогодні тут 100 прилавків з преміальними локальними і не лише продуктами, наприклад, лосось власного вилову. Місце оренди найкращого місця в 2024-му коштувало близько 1100 фунтів на місяць, тобто майже $1500, і це без урахування сервісних зборів. Здається, це пряма протилежність бідності.
Париж – ще більш промовистий приклад. Місто з 13 мільйонами мешканців агломерації має понад 80 регулярних продовольчих ринків, щонайменше по одному у кожному кварталі. Марше де Алігер поряд з Бастилією відкритий з 1779-го. І досі щодня, крім понеділка, заповнений покупцями і торговцями. Це і фермери, що привозять своє власне листя і кореноплоди, і незалежні торговці, що закуповують продукцію на найбільшому оптовому продовольчому ринку світу – Ранжіс. Ці ринки не борються за виживання, адже вони вже давно є невід'ємною частиною міської ідентичності і конкурентною перевагою Парижа перед Амстердамом або Берліном у тому числі. Держава їх регулює, оподатковує, контролює санітарний стан і не намагається замінити супермаркетом, а ще заохочує спрощеною податковою системою для самозайнятих. Існують обмеження на площу та кількість торгових місць, якими може користуватись один підприємець. Так можна уникнути монополізації ринкового простору. Також встановлюються нижчі ставки ринкових зборів для фермерів та інших постачальників локальної продукції. Досвід таких міст, як Париж чи Лондон, показує, що базар цілком може органічно існувати в сучасному місті. Він займає свою нішу, не витісняє великі мережі і водночас не розширює тіньову економіку. Але це працює лише тоді, коли є зрозумілі правила гри, чітке розмежування малого бізнесу і великих гравців, справедлива податкова система і підтримка тих, хто дійсно працює сам на себе, бо інакше базар втрачає свій сенс. Тож, як бачимо, базар не зник, але змінив форму. З місця перших мільйонів і бандитських сутичок він поступово перетворився на щось більш людське. Він дає нам не тільки товар, а соціальний досвід, можливість торгуватись, свіжий локальний продукт. А ще він гнучкий і швидко пристосовується до криз. Тому базар переживає системи, які здаються значно сильнішими і сучаснішими. Сьогодні базари вже не конкурують напряму з супермаркетами чи онлайном. Вони займають нішу, де важливі довіра, зв'язок і відчуття свого. Та, як ми вже казали, ми не романтизуємо базар, бо разом із ним завжди існували і тіньова економіка, і відсутність правил, і проблеми з контролем. Тому головне питання сьогодні полягає не в тому, щоб врятувати чи, навпаки, закрити базари, а скоріше в тому, чи можливо знайти межу між виведенням торгівлі з тіні і збереженням простору для дрібного бізнесу. А що ж обирає сам покупець? Напишіть нам в коментарях, де ви частіше купуєте продукти і речі – на базарах, в супермаркетах чи в інтернеті. А ми дякуємо за перегляд.